Фестиваль патріотичної пісні провели вперше на Рівненщині. 17 команд учасників зі всієї області приїхали в Колодинку задля того, щоб відроджувати патріотичні пісні нашого народу. Чому зорі так шумно мовчать? Чому сльози так часто мовчать? Цей фестиваль проводиться вперше, і в ньому буде сьогодні брати участь 17 колективів, як з області, так і з міста, і з Рівненського району. Хочу сказати, що приємно, що гарно відгукнувся сільський голова Роман Горбатюк Василейко, який допоміг коштами на цей фестиваль. І я думаю, що цей фестиваль буде надовго. Задля популяризації народної пісні до Колодинки приїхав і гурт «Барвінок». Керівник гурту пан Петро бідкається, що молодь до української музики не тягнеться. В більшості в колективі люди старшого віку. Проте за 30 років існування колективу були молоді кадри, і гурт завжди радий поповненню, особливо молодому. Працюємо ради молодих дітей нашого молодшого покоління, щоб воно отримало спадщину те, що нам передали наші батьки, наші діди. Молодь, я вам скажу, не дуже любить українську народну пісню, їм більш до подоби сучасні твори, але є й молоді, приходили за 30 років існування колективу, і молоді були, і всякого віку. А в даному випадку у нас люди вже старшого віку. Місцева влада патріотичний фестиваль підтримала. Сільський голова сподівається, що в подальшому цей захід набере більш масштабних обертів, і до Рівного будуть з'їжджатись українці зі всього світу пропагувати рідну українську пісню. Перед день святкування Дня Незалежності хочемо сьогодні вперше провести цей обласний такий фестиваль патріотичної пісні. Ну і я надіюся, що з року в рік ми масштаби даного фестивалю будемо збільшувати, кількість колективів, які будуть до нас приїжджати, тобто я думаю, що значно зростуть. Тобто постійно підтримуємо різні фестивалі на території нашого села. Ну і дійсно цей фестиваль, якби саме ці нотки патріотизму, сьогодні, як і ніколи, вони для нас всіх закарбувалися так в душі, вони повинні нас об'єднувати. Серед учасників фестивалю декілька дитячих гуртів. Діти не поступались і дорослим, співали хором та грали на різних інструментах. Більшість із них, зізнаються, до гуртів потрапили ще з початкової школи. Я виступаю з гуртом «Бандерівки» уже майже 3 роки. Ми співаємо різні пісні, патріотичні пісні. Ну, нам запропонували в школі, запропонували прийти сюди. Ми прийшли. І от мені сподобалося, і я вирішила співати. В планах у організаторів розширити масштаби фестивалю і залучити учасників спочатку зі всієї України, а надалі і світу. Задля цього вони готові співпрацювати з владою. Бо, як запевняють, молодим потрібно нагадувати про українську народну пісню, щоб вони могли і надалі передавати у спадок нашу історію. Дмитро Мельничук, Назар Забайда, «У ритмі подій».